З самісінького ранку 24 серпня площа Соборна в Змієві була заповнена людьми. Хтось прийшов придбати продукцію місцевих виробників за цінами, що відрізняються від магазинних. Хтось, аби весело провести час, куштуючи різні смаколики. Малеча ж змогла взяти участь у веселих конкурсах та отримати улюблене морозиво від Хладику. Так, гуртом мешканці Зміївського району відзначили поважну дату – 25-ту річницю незалежності України. Депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько надзвичайно радий розділити сьогоднішнє свято зі своїми земляками. Надзвичайно чудова подія сьогодні нашої держави – 25 років. Сьогодні день народження святкує вся Зміївщина, всі 16 територіальних громад. По те, що виставили, показали, вразили, і те, що у нас є, ну, не може порівнятися не то, що з яким-то районом або областю, в деяких державах такого взагалі немає. Природа, природні ресурси, але головне – люди. В цей день хочеться сказати, що Україна була, є і буде. І те, що сьогоднішній день – підтвердження цього, що ми розбудовуємося крок за кроком, ідемо вперед. В день народження бажаю здоров'я, благополуччя, щастя, сімейного і людського доброти, і щоб тільки на наших устах були посмішки. Зі святом, шановна Зміївщина, зі святом, шановні українці. На святкування завітали 16 територіальних громад Зміївщини. Всі вони підготували веселу, смачну та оригінальну презентацію своєї маленької батьківщини. А хто байдики лиш б'є, перший прагне більше взять, другий хоче сторгувати, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок. Розпуска, інший хто зна, що шука, тут і варять, і печуть, ще й музик веселих чуть. А музики голосні, а пісні немов вогні, скільки сміху та пригод, ярмаркує скрізь народ. Місце в світі. Ось, наприклад, лиманці вже собі навіть гімн та герб створили, який з гордістю продемонстрували всім присутнім. Ми, як ви, карасями дивуємо, голим борщем. Ну, я вже кажу про віники лиманські, це я вже не кажу, що добували ним. А взагалі ми дивуємо ще, у нас в цьому році гімн лиману, який написала Колєсніка Віра, і в цьому році 80 років. Ви приїздіть, ми вас запрошуємо усіх. Це було 3 вересня, це за Вірою Єгоровну. І Юля Зубенко наша, авторська робота, наш герб лиману. Хоча презентація громад і була у вигляді конкурсної програми, але переможених тут не виявилося. Сьогодні на головній сцені від голови Зміївської райдержадміністрації Віталія Кошеленка всі учасники отримали пам'ятні подарунки за свої старання. Сам же очільник району говорить, що такий формат святкування обраний недаремно. Віталій Анатолійович щиро вітає всіх мешканців району зі святом. Учитывая то, що у нас в Зміївському районі дуже часто проходять вечірні мероприятия, там масові гуляння, приїжджають дуже часто зірки, на День независимости ми вирішили провести ярмарку. Таку хорошу ярмарку днем,
привлечением там, различных там, мероприятий. Вы видели, что сегодня участвовали все наши советы. Они представляли свой совет песнями, блюдами, какими-то своими произведениями искусства. Все, я вам скажу, выглядели достойно, всем огромное спасибо. Чувствовалось, что все готовились, и я, честно говоря, был даже удивлен, что в такой короткий период времени было качественно, все подготовлены были. Поэтому ярмарка началась с того, что люди требовали начать торговлю с 8 утра уже, в принципе, было в объявлениях с 8 утра. И я вам скажу так, что ярмарка прошла активно, быстро, распродались за какие-то там 3-4 часа. Я думаю, что люди остались довольны, потому что на ярмарке цены были чуть-чуть ниже рыночных, как обычно. Вечерние программы мы не планировали, мы знаем, что было предупреждение в связи с терроризмом. Поэтому то, что мы смогли, днем мы провели. Самое главное, мы хотели порадовать наших змеевчан хорошими ценами и разнообразием торговли. Поэтому, учитывая то, что сегодня замечательный праздник, я всех наших граждан, граждан Змеевского района, поздравляю с этим праздником. С Днем Независимости. Замечательный юбилей. У нас молодая страна, она развивается динамично. Конечно, со своими проблемами. Проблем очень много. Но я думаю, что все проблемы мы преодолеем. Мы еще заявим о себе во всем мире. И змеевчан мы поздравляем отдельно на фоне всей страны. Всем вам огромного хорошего настроения, здоровья. Всех вас с праздником. Ми приєднуємось до всіх привітань і бажаємо нам, українцям, ніколи не забувати, хто ми є, а завжди робити все можливе заради процвітання та розвитку нашої любої батьківщини. Адже наша доля лише в наших руках. І саме тому ми неодмінно будемо жити щасливо. Зі святом нас, українці!